За можливості записати дані свідків, зафіксувати факт нападу і звернутися до поліції. Оце основні рекомендації правоохоронців представникам ЗМІ у разі перешкоджання професійній діяльності журналіста. Обов'язкова умова – наявність посвідчень. А в разі конфліктних ситуацій – попередити осіб про своє відношення до ЗМІ. Щоб не було питань до журналістів, знала особа, не знала. По можливості під час здійснення своїх журналістських розслідувань, своїх редакційних завдань мати розпізнавальні знаки, наприклад, хоча б на апаратурі, там, М-студіо чи назву редакції. Якщо мова йде про пошкодження особами майна журналіста, редакції, зверніть увагу, що це майно має бути обліковане. Тільки за цей рік поліція розпочала 19 кримінальних проваджень за фактами перешкоджання роботі журналістам. Серед них і випадки під час роботи на автовокзалі в Ужгороді. Наразі це найбільший осередок, де такі ситуації не поодинокі. Це дійсно перешкоджання на Ужгородському автовокзалі, це вже не вперше, але за моєю інформацією вперше написана офіційна заява до поліції. І от тепер від поліції Закарпатської області десь такий тест залежить, що буде далі. Якщо поліція доведе вину, винуватцю, тоді я думаю, що більше цього не буде на підприємстві, які належать Ужгородський вокзал, і це не тільки Ужгородський, і Мукачеві у нас було перешкоджання. Але окрім нападу і перешкоджання, як таких, до цієї ж статті відносять і ненадання ЗМІ відповіді на інформаційні запити. І це вагома причина розпочати кримінальне провадження. Два кримінальні провадження, це з минулих років, направлено до суду. Це за фактом ненадання керівника сільських рад Хуцького та Мукачевського районів відповіді на інформаційні запити журналістів. Якщо ж навіть є спроби тиску, їх так само варто фіксувати і писати заяву до правоохоронців. Якщо журналіст може зафіксувати цей тиск звукозаписом, відеозаписом, це дуже добре. Якщо нема такої можливості, тому ваші слова правдиві. Журналіст звертається з заявою, попереджається про кримінальну відповідальність за завідомо неправдивий донос. Відомо, що за останні 4 роки декілька фактів вдалося закрити. Нападники відбулися штрафами. Нагадуємо, за перешкоджання журналістської діяльності передбачено покарання за статтею 171 у вигляді обмеження волі на 3 роки або півроку за ґратами чи штраф 50 неоподаткованих мінімумів громадян. Наразі триває суд у справі нападу на журналістів М-студіо в Ужгороді дворічної давнини. Ми сподіваємося на покарання нападника. Як будуть розвиватися події, будемо інформувати.